По півсотні поранених під Бахмутом українських бійців щоденно привозять до одного із медичних центрів біля міста Фортеці. З українськими військовими, з їхніми рятівниками-медиками спілкувалися журналісти Associated Press. І далі дивимось їх матеріал. Ну? Баба, все, все, все. Да. Молодец такой. Был фамилия. Смотри, смотри на меня. Сергеич! Да. На. Мої медики працюють практично цілодобово. Якщо не при повномасштабному вторгненні за 8-9 місяців ротації, в середньому в мене було десь 50-60 за 9 місяців, то на зараз за добу буває більше, тому дуже багато роботи, але вони в мене кращі, вони рятують наших бійців. И вы забирают с того свиту. Нога, сейчас посмотрим ногу. Давайте левую. Как зовут? Пойдет. Рано, скорее всего, не выканал. Ну, то есть нога это. А подними вот эту ножку вверх. Вот просто ровно. Взял, что он заорал. Сядь, и в карман. У мене перша контузія, потім пуля отут витягнула. І приїхав, тіло голову полі тримав. Приятно, нічого, тримаємось. За нашу землю стоїмо. Ось звідки. За наших дітей. Ні, це у нас на звідки з сели беруться? Танковый снаряд. У нас пытались штурмовать. Туда. У них, походу, ни хуя не вышло. Дмитрий, бачили, там наверху у нас группа 7 человек. Да. Был, осталось 6. Теперь минус я, походу, 5. Четверо контужены. Группа Альфа выстояла. Давай мы еще сейчас футболочку. Сейчас я снимаю из него. А? Систему снимаю. Він моргає.